Це село Лінчин, колишнього Березнівського району, а це дорога до нього, вся у ямах та вибоїнах. У такому стані вона уже десятки років. Жителі села розповідають, стукали усі двері, навіть лист президенту писали, однак дорогу так і не зробили. Наша дорога – це частина дороги державного значення Клесів-Михалин-Березне під номером Р5. В минулі роки проводився поточний ремонт дороги. Завозилася піщано-щебенева суміш. Проте це нічого не дає. Настають дощі, погода, от бачите, така, як от зараз, і дорога розбивається вщент. Проїжджають машини, і скільки не проводили поточний ремонт, нічого це не дає. Дорогу капітально не ремонтують, лише косметично, але цього недостатньо, наголошує староста села Балашівка Леонід Прокопчук. Весною ця дорога ремонтувалася, частково був ямковий ремонт, грейдерувалася, підсипалася, була приведена в належний порядок. Але ж коли починаються дощі, ця дорога починає розбиватися. Через стан дороги страждають і жителі сусіднього села Михалин. Там розповідають, неодноразово звертались до влади по допомогу. Ті обіцяли, але на обіцянках справа й закінчилася. По зверненню громадян я виступав на позаминулій сесії міської ради. Міська рада обіцяла в цьому питанні допомогти. Але, як ви бачите, зараз провести ремонт практично немає. Я б не сказав, що можливості. Це просто буде, як правильно сказати, викидання грошей в ніщо, бо дорога в калюжах. Через аварійний стан дороги ні карета швидкої допомоги, ні пожежна доїхати вчасно не можуть. Наше село Лінчин знаходиться за 30 кілометрів від міста Березно, де знаходиться центральна районна лікарня. Щоб приїхала швидка допомога, потрібно 1,5 години. Були летальні випадки. Так само за останніх півроку згоріло в селі 2 хати. Поки приїхала пожежна, то з хат вже нічого не було. У Березнівській міській раді нам пояснюють, дорога знаходиться не на їхньому балансі і має статус державної. Дана дорога не перебуває в комунальній власності Березнівської міської ради. Вона перебуває у підпорядкуванні і обслуговує служба автомобільних доріг в лиці Березнівського райавтодора та управління дорожнього господарства Департаменту капітального будівництва Рівненської обласної державної адміністрації. Тож, коли влада надумає допомогти і все ж відремонтувати дорогу, наразі невідомо. А поки жителі села Лінчин щороку за власні кошти наймають техніку та самі ремонтують дорогу. Однак запевняють, скоро і їхньому терпінню прийде кінець. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.